Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про канавковий інструмент. Сучасний канавковий інструмент здатен виконувати безліч металооброблювальних операцій. Окрім нарізання канавок та відрізки, є можливість формувати складні профілі, фасонні поверхні та високоточні канавки. Такі пластини, окрім розміру, відрізняються стружколамаючою геометрією та мають відмінну геометричну форму. Пластини можуть бути канавкові, відрізні, для торцевої обробки, універсальні та різьбонарізні. Перші пластини, які ми сьогодні розглянемо, мають звичну для нас продовгувату форму. Форма обох пластин максимально нагадує прямокутник з мінімальними задніми кутами та двома стружколамаючими геометріями C та G, що розраховані суто на врізання та відрізку. Стружколам C має пряму ріжучу кромку та призначений для переривчатої обробки на середніх та високих подачах усіх типів матеріалів. Стружколам J має гостру ріжучу кромку та призначений для безперервної обробки м'яких матеріалів на низьких подачах. Доволі часто після операції відрізки виникає такий феномен, як утворення зайвого матеріалу на вже відрізані поверхні деталі. На трубах це задирок, який утворюється на внутрішньому діаметрі, а на цільних деталях маємо так звану бобишку. Розмір таких новоутворених елементів можна змінити за допомогою наступних прийомів. По-перше, за декілька міліметрів знизити подачу та оберти на 50%. По-друге, при роботі з трубами можна використати додатковий інструмент та виконати попередню фаску, якщо, звичайно, є така можливість. Широко розповсюджена практика – використання пластин з кутом в плані. Давайте розберемо, які плюси та мінуси можна отримати порівняно з прямими пластинами. Пластини відрізняються величиною кута в плані та наявністю або відсутністю радіуса при вершині. В залежності від задачі та оброблювального матеріалу рекомендований той чи інший варіант. Прошу звернути увагу на те, що чим більше кут та гостріша пластина, тим менше розмір задирки. Але можливі наступні недоліки: погіршення оброблюваної поверхні, зменшення стійкості інструменту та зниження продуктивності обробки. Щоб такі недоліки перетворити на переваги, можна по черзі застосовувати два інструменти. Спочатку виконуємо різ за допомогою нейтральної пластини, а дорізаємо вже за допомогою пластини з гострою геометрією. Таким чином зберігається продуктивність, якість, стійкість та зменшується величина задирок. Такий самий прийом підходить і для зменшення бобишок. Крім того, важливо звернути увагу на довжину пластини. Наприклад, пластини з шириною ріжучої кромки у 3 мм мають довжину у 20 мм. Тому відрізати такої пластини можливо лише на 19 мм. Якщо треба більше, слід обирати вже пластини з однією ріжучою кромкою. У попередніх відео ми розглядали серію Rhino. Компанія Tegotec також має рішення Rhino і для канавкового інструменту. Серія канавкового інструменту Rhino Groove включає пластини трохи зменшеного розміру, ніж звичайні. Окрім розміру, вони відрізняються й вартістю. Пластина менше, відповідно і дешевша. Технічно пластини працюють краще, оскільки вони коротші. Ближче розташування центру та упору забезпечують більш стабільну роботу. Номенклатура включає як односторонні, так і двосторонні пластини від 2 до 5 мм. Отже, якщо хочете отримати найбільшу ефективність від обробки канавок, відрізки на стандартних пластинах, слід обирати максимально прямі пластини та одну з двох геометрій C або G. У наступному відео поговоримо про універсальні рішення для усіх видів обробки. До нових зустрічей!